Усім привіт, любі друзі! Сьогодні в мене святковий обзор покупок. Що я купив до свят? Напиток Гараж. Пепсі. Каберне. Живчик зі смаком лимона. Хрін. М'ясо. Грудинка. Оливки фірма «Своя лінія». 190 грам. І фірма «Повна чаша». Тут 180 грам. Оливки звані без пісточок. Далі. Тунець для салатів. Горошок зелений. Фірма Олком майонез. Провансаль. Мій любимий. Далі. Батон. Майонез. Ні. Кетчуп. Лагідний. Сир Гауда. Плавані сирки. Різний фірм Кома. Потім шостка дружба. Їх тут 4 штуки. Вершковий. Дальше чай в пакетиках World Byron. Чай Шрі-Ланка. Чай хвий, сильно бейховий. Оселедець. Маринований по-домашньому шматочки. 180 грам. Пиріг ягідна ейфорія. Ну який же це пиріг? Це торт ягідна ейфорія. Правильно назвав, да? І різдвяна куття. Куття різдвяна щедра. З родзинками, маком та олискими горіхами. 420 грам. Варити в пакетиках. А давайте зробимо розпаковочку. Ну, на картинці воно гарно виглядає. Якщо зготувати, цікаво, як буде. Фірма «Добробут». Ситна родина, багата країна. О! Який слоган. Отже, ви ще в мене дивитесь? Так! Радзінки. Волоський горіх. І мак. Що там далі? І пшено. Один пакетик, бачите, в пакетиках. І другий. Пшено, я правильно сказав? Давайте почнемо. Склад, крупа пшеняна номер 1. Два пакетика для варки по 165 грам. Разом 330 грам. Ядро волоського гріха, волоського. Мак. Один пакетик, виноград сушений. Рецепт куті з пшениці з волоським горіхом, маком та родинками. Покласти пакетик з пшеницею киплячу воду та варити до готовності приблизно 40 хвилин. Ага. Промити мак, залити окрохом на 30-40 хвилин. У мене не буде на це часу. Злити воду, додати цукор та розтерти в тарілці чи ступці.
Мы просто добавим мак. Так. Розтерти до біловатого кольору в ступці. Промити та обдати окропом родзинки. Оце я розумію, це потрібно. Промити волоский горіх та трішки підсмажити на пательні. Ого. Підсмажити. Ні, у мене не буде на це часу. Всі інгредієнти змішати, можливо додати за смаком мед, цукор, курага або інші сухофрукти. І є у мене таке. Мед у мене є. Отже, такі покупочки. А я сказав, хрін. Саме основне, що хрін є. До речі, макова плетінка. О, як же ж стіл без макової плетінки. Пригощайтесь. Отже, такі покупочки. Будемо варити, будемо куштувати. Зі святами, з Новим роком і Різдвом. Пока-пока.